Як змінилося ставлення українців до Майдану через 2 роки? Це тема дослідження, яке представить нам кандидат соціологічних наук Олександр Шульга. Так, дякую. Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Напередодні річниці початку Майдану в Києві говоримо про ставлення до цих подій наших громадян. Чи підтримували вони їх? Такі запитання Інститут соціології Національної академії наук України ставив респондентам як у 2014 році, вже після закінчення Майдану, так і нещодавно. Таким чином ми можемо простежити, чи змінилися настрої українців за цей час. Ці зміни ми традиційно зобразили на нашому графіку, зараз ми його побачимо. Отже, як бачимо, як у 2014 році, так і нині кількість прихильників Майдану, які підтримували його з самого початку і досі його підтримують, у нас все ж таки є вищі, аніж кількість противників, які з самого початку були проти нього. І ця частка противників складає, як і рік тому, 28%. У той же час кількість прихильників Майдану з самого початку трошки в нас зменшилася на 4%, і водночас у нас збільшилася кількість тих, хто спочатку Майдан підтримував, а зараз вже змінив свою думку на ці ж кілька відсотків. Про Майдан і наше суспільство через 2 роки після його початку ми поговорили з відомим соціологом, заступником директора Інституту соціології Національної академії наук України Євгеном Головахою. Давайте послухаємо. Когда спрашивали, как вы считаете, выигрыши или проигрыши, вы лично от событий, связанных с Майданом и последовавших, то все-таки лично большинство людей отвечали, что они в проигрыше остались. Но когда такой же вопрос задавался по стране в целом, то большинство утверждало, что страна выиграет. То есть видите, какой тут дивный диссонанс. Это показывает, что есть определенный, как говорят психологи, когнитивный диссонанс. Люди несколько в стороне видят себя от страны в целом, они мыслят большей перспективой. Підтримка чи не підтримка Майдану досить чітко розділяє наші регіони. Саме в цьому питанні, зараз ми це побачимо, зеленими стовпчиками у нас позначені прихильники Майдану в регіонах, а відповідно червоним його противники. Ну, як бачимо, з заходу до Донбасу у нас зменшується дуже чітко, поступово зменшується кількість прихильників Майдану і навпаки збільшується кількість його противників. Ну, в цьому питанні двома регіонами-антагоністами, якщо можна так сказати, у нас є Донбас та Захід. Тут є найбільш разючою кількість тих, хто підтримує Майдан і навпаки його не підтримує. Ну, а в інших регіонах у нас відстань між ними не така драматична. Хоча також треба зазначити, що також від Заходу до Донбасу у нас збільшується кількість людей, які не визначилися щодо цього питання, і на Донбасі вона є нині у нас найбільшою. Ось такі дані. Третина. Дякую. Це був кандидат соціологічних наук Олександр Шульга з дослідженням, як змінилося ставлення українців до Майдану.